Вітано, це важко повірити, але зовсім скоро в тебе ювілей. Ти не приховуєш віку, тому що, ну, нема чого приховувати, коли маєш такий гарний вигляд. Тобі зовсім скоро 40 років. Чи чекаєш ти на сюрпризи у свій ювілей? Чоловік – людина, яка робить сюрпризи? Так, він вміє робити сюрпризи, і в нього це дуже гарно виходить. Він мені приніс м'яку іграшку, це було дуже якось смішно, але дуже мило. Останнє свято – це був день всіх закоханих. Він мені подарував цього мішку, мені вже давно ніхто не дарував ці іграшки. І це сукня, тому я в неї виступаю зараз. Який секрет, як гарно виглядати у 40 років? Я знаю, що ви з чоловіком займаєтеся спортом, але окрім цього. Мені потрібно собі відмовляти від шоколаду. Я не їм шоколад, хоча дуже його люблю, тому що я не можу з'їсти трішки. Якщо я починаю, це виходить вся пачка Рафаела чи банка Нутелли. Тому для мене це табу. І, звичайно, гарний настрій, він рятує від усього, від років. Мені здається, що він якось робить з тебе дитину і дитячу посмішку дарує. Тому потрібно бути закоханим, потрібно займатися спортом і слідкувати за собою. Чи плануєш доньку долучити до цього виду спорту, до бальних танців? Я не знаю, чи це будуть бальні танці, можливо, латиноамериканські, можливо, хіп-хоп, тому що вона дуже любить танцювати під музику і вона буде обирати сама. Яка мамина улюблена пісня? Вона дуже любить «Найди». Вона любить це соло, там, де я співаю. Вона підспівує і так починає рухатись. Вона, як мама, любить повільні танці.